Реалізація квартири у житловому комплексі Стайлаб у Луцьку за 4 місяці. Загальна площа 70 квадратних метрів. Замовники вже мали готовий дизайн-проєкт в ретро-стилі. А основний запит був зробити все якісно, швидко та максимально точно відповідно до нього. Особливість об'єкта – високі двері в стелю. Ще одна особливість – тепловий насос для опалення та підігріву води, що дозволяє економити на електроенергії. А скляну перегородку в гардеробну виготовляли індивідуально. Вартість реалізації ремонту склала $618 за квадратний метр.